Ні корупції у сфері дипломування. Під таким гаслом мітингували моряки біля приміщення Київського районного суду в Одесі. Там мало відбутися засідання щодо справи начальника інспекції з підготовки та дипломування моряків Ігоря Зозулі, якого винувачують у хабарництві. Засідання перенесли через відсутність адвокатів. Мітингарі вважають це затягуванням справи. Подробиці далі. Моряки проти корупції! Моряки проти корупції! Моряки проти корупції! Так біля приміщення Київського районного суду мітингували моряки. Акція супроводжувалась перформансом. Роздруковану світлину начальника інспекції з підготовки та дипломування моряків Ігоря Зозулі помістили до банки. Таким чином законсервувавши корупцію, розповідає моряк Кирило Бережний. Проблема тотальної корупції в сфері дипломування і сертифікації моряків. Цей суд вже длиться більше 7 років. Был прецедент, скажем так, человек, гражданин З, подозревается в приеме взятки в особо крупных размерах в сфере дипломирования и сертификации. Люди, котрі зібрались на мітинг, виступали проти затягування справи Ігоря Зозулі, якого звинувачують у хабарництві, каже моряк Анатолій. Ми вимагаємо справедливого рішення суду і без затягування розгляду цієї справи, тому що розглядання це вже тягнеться, як вже сказали, 7 років і розгляд цієї справи. Ну і є всі підстави вважати, що це просто затягування з метою подальшого відбілення даного громадянина. Анатолій поділився своїм досвідом проходження сертифікації. На даний момент це торкнулося мене безпосередньо, тому що якщо 5 років тому я здавав свої екзамени на підвищення кваліфікації, отримав сертифікати, я не заплатив жодної копійки нікому в карман, я заплатив все в бюджет. Зараз нас поставили таке становище, що з нас потребують, щоб ми платили комусь в карман. Цей мітинг не останній, розповіла організаторка акції Христина Король. По обвинительному акту, який він отримав у 2013 році, і його жена, там сама суть в тому, що, будучи начальником інспекції по підготовці і дипломуванню моряків, він брав взятки з моряків України. Ми доведемо це діло до якогось логічного кінця. І я думаю, що ті люди, які обворовують моряків, повинні нести наказання згідно Уголовному кодексу. І така схема в Україні не повинна существувати. Чому розгляд справи затягується, прокоментував адвокат обвинуваченого Микола Стоянов. Діло розслідувалося. С большим количеством нарушений уголовно-процессуального кодекса, с грубыми нарушениями. После того, как обвинительный акт был направлен в суд, суд не мог принять долгое время обвинительный акт рассмотрения, потому что из-за вот этих имеющихся нарушений суд несколько раз отправлял обратно прокурору обвинительный акт. Прокурор нарушения не исправлял, направлял обвинительный акт в том же виде обратно. И так мы перебрали всех судей. В Приморском суде никто из судей не захотел рассматривать такой обвинительный акт, который направляется с нарушениями. Суддя по справі Вадим Іванчук відмовився коментувати ситуацію на камеру. Проте нам він повідомив, що справа слухається з 2017 року і за цей час потерпілі не з'являлися на засідання жодного разу. За словами організаторки мітингу Христини Король, на акцію прийшли до 60 людей. Ольга Циктор, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса. Старша інспекторка поліції діалогу Крістіна Мажар повідомила Суспільному, що за підрахунками правоохоронців в акції взяли участь 30 людей. Порушень правопорядку не зафіксували. Нагадаємо, Ігоря Зозулю затримали у липні 2013 року за підозру в отриманні хабарів від моряків за успішне проходження атестаційних екзаменів. Обвинувачуваний своєї провини не визнає, стверджує, його підставили.